У дипломатичних представництвах іноземних держав пакують валізи, але не всі пакуються. Йдеться про технічний персонал та родини дипломатів. На тлі нових військових загроз від Росії, на тлі посилення тиску на Україну з боку агресора, на тлі поки що не надто успішних переговорів про деескалацію між США і Росією, часткова евакуація видається трохи лячною. Але це нормальна практика, коли із країни, де напруга зростає, частково виводять персонал, аби у разі надзвичайних подій оперативно евакуювати лише дипломатів і не думати про евакуацію песиків, котиків та папужок. Вони разом із дітьми і дружинами можуть почекати і в тихому місті вдома – у Парижі, Берліні, Вашингтоні чи Токіо. Ця евакуація не означає, що партнери України вже бачать неминучу розв'язку гострого військово-політичного і геополітичного протистояння НАТО і Росії саме у військовій площині. Росія отримала відповідь на своє питання – а що їй буде, коли нападе? Будуть санкції? Болючі. Проти усіх провідних російських банків, проти особисто Путіна, його найближчого оточення та російських олігархів. Американський Мінфін добре знає, хто, де і скільки із російських посадовців та бізнесменів тримає грошей на рахунках. І вся лондонська елітна нерухомість ураз стане недоступною, як візи на фешенебельні курорти. Економіка Росії вже панічно реагує в очікуванні санкцій. Фондові ринки падають, рубль падає. Несолодко і нам від перспектив війни. Гривня також знецінюється. Але нам, на відміну від Росії, готові підставити плече. Європейський Союз виділяє 1 мільярд 200 мільйонів євро допомоги для стабілізації економіки. І ця допомога разом із військово-технічною, політичною, дипломатичною підтримкою куди важливіша, ніж відвіз технічного персоналу посольства. Вони дбають про своїх людей, а ми дбаємо про власне життя. Лідія Середюк продовжить тему. Крим пішов і вже не повернеться. Це факт. Ми повинні керуватися фактичним станом справ, а не емоціями. Це скандальні слова глави військово-морських сил Німеччини, після яких він пішов у відставку. Але покарання не залагодило обурення Києва. Ситуація ще більше загострилася після заяви Берліну, що той на тлі загрози вторгнення з боку Росії не постачатиме Україні озброєння. У вітчизняному МЗС не забарилися з відповіддю. Німецькі партнери мають припинити такими словами та діями підривати єдність і заохочувати Володимира Путіна до нового нападу на Україну. Їм варто дивитися на декілька кроків вперед, і що це дії Росії вже не тільки щодо України, що вони вже чіпляють безпосередньо сам Європейський Союз, сам НАТО, саму Німеччину. І їм варто вже почати це розуміти. Не допоможуть в оборонній сфері, а зосередяться на економічній стабілізації України, згодом заявили у Берліні. Мовляв, щоб у період зовнішньої загрози геть не пішли інвестори. Федеральний уряд не змінив своєї позиції щодо поставок летальної зброї. Особливо поставок летальної зброї Україні. Вона негативно впливає на, скажімо так, спільний такий фронт надання допомоги Україні, але Німеччина ризикує залишитися, осторонь цього процесу. Летальну зброю Україна отримує від Сполучених Штатів. Водночас Вашингтон одним із перших заявив про евакуацію сімей дипломатів із Києва. Через російську загрозу покинути Україну дозволили співробітникам посольства Сполучених Штатів. Їхати чи ні, вони можуть вирішити на власний розсуд, але їхнім сім'ям слід евакуюватися обов'язково. Саме посольство продовжує працювати й далі. Ми ухвалили це рішення з міркувань безпеки на тлі нарощення Росією військ, що викликає глибоке занепокоєння. Як зазначив минулого тижня держсекретар Блінкен, Росія може атакувати у дуже короткий проміжок часу. Тому ми всього лиш вжили запобіжних заходів, аби жоден громадянин США не опинився у небезпеці. В українському МЗС цей крок назвали передчасним, бо кардинальних змін у безпековій ситуації навколо України від 2014 року не побачили. Поважаючи право іноземних держав на забезпечення безпеки своїх дипломатичних місій, вважаємо такий крок американської сторони передчасним і проявом надмірної перестороги. Вивозити своїх дипломатів з української столиці іноземні країни почали одна за одною. Німеччина сім'ям співробітників посольства рекомендувала добровільно виїхати з України. Їм обіцяють оплатити квитки. Велика Британія повернула додому половину працівників амбасади. Австралія наказала родичам працівників свого представництва терміново
готова залишити Київ комерційними рейсами. Побоююся того, що нашим друзям з англосфери стало відомо про певні провокації, які можуть робити росіяни в Україні проти дипломатів цих країн англосфери – США, Британія, Австралія, Канада або членів їхніх родин. І це може бути навіть такі серйозні речі, як загроза їхньому здоров'ю або життю. Лише Європейський Союз поки не бачить підстав для евакуації родин дипломатів з України. Не давали вказівок працівникам посольства, але радили своїм громадянам утриматися від поїздок до України, Франції та Японії. А три іноземні авіакомпанії відмовилися від нічної стоянки літаків в українських аеропортах. В першу чергу компанії бачать, що приймаються рішення тими чи іншими державними установами іноземними в Україні про або зменшення кількості персоналу, який працює, або взагалі про дислокацію. Напруга зросла, зокрема, через нові військові навчання російської та білоруської армій. Вони стартують у лютому. Війська розмістять на півдні Білорусі, тобто на кордоні з Україною. Нам придеться там розвернути цілий контингент білоруської армії. Об этом мы в Лунинце говорили. Стягиваются войска из разных, причем отдаленных округов России. Свідчить про то, что йде накопичення військ. Нікуди не поділися і військові частини, яких іще під час минулих навчань розмістила Росія, але так і не повернула у місця дислокації. Лідія Середюк, Дар'я Воронкова, 5 канал.